Перший вирок російському загарбнику. Солом'янський райсуд Києва призначив довічне російському військовому Шишимаріну за убивство цивільного. 21-річний сержант та командир відділення танкової кантемірівської дивізії Московської області Вадим Шишимарін разом із колоною окупантів вдерся на територію України 24 лютого. А вже 28 лютого у селищі Чулаківка на Сумщині убив місцевого мешканця. Мешканця 62-річного Олександра Шеліпова. Чоловік розмовляв телефоном. Командир наказав Шишимаріну вистрілити, бо чоловік нібито міг здати позиції росіян Збройним силам України. Спершу Шишимарін відмовився, але після повторного наказу убив людину пострілом з автомата в голову. Згодом, потрапивши у засідку територіальної оборони, ховався на покинутій свинофермі, а 1 березня здав взяв полон. Мы должны были вернуться в расположение лагеря Западновый, так сказал старший лейтенант. Ну, там был офицер. Вот, мы выдвинулись, увидели по дороге гражданского, который разговаривает по телефону. Мне приказали выстрелить, я выстрелил в него одну очередь. Вот, он упал. Шишимарін у своєму останньому слові розкаявся у скоєному. Попросив вибачення у вдови вбитого Катерини Шеліпової. Скажи, будь ласка, як ти відчував, що ти думав його чоловіка? Скажи, будь ласка. Ти розкаюєшся у судовому злочині? Так. Я признаю вину, а я розумію, що ви не зможете мене прощати. Я прошу прощення. Катерина Шеліпова чула постріли, які убили її чоловіка. Той якраз повертався додому. Вона вийшла на подвір'я і навіть побачила Шишимаріна з автоматом. Туди, як усе закінчилося, я обратно відкрила, виглянула, трошки собі душі. Зайшла, вийшла на тротуар, глянула в одну сторону. Другу сторону глянула, лежить мій чоловік і біля нього біла машина. Я підбігла до нього, то він вже був убитий. Пострілу не було. Адвокат просив суд виправдати підзахисного. На його думку, те, що Шишимарін виконував наказ старшого за званням, є пом'якшувальною обставиною. Не згадується прапорщик Міхеєв, хоча це було встановлено, що він віддав первинний наказ стріляти в людину. А згадується тільки особа, яку застрелили і її пов'язали спільним умислом з Шишимаріним. Також мені дуже дивно, як ситуативно міг, і судді про це згадують, виникнути умисел у осіб. Тим більше, що особа три рази, як це вже було, свідки надавали показ, відмовлялася робити постріл. Суд визнав Шишимаріна винним у порушенні законів і звичаїв війни, застосуванні заборонених засобів ведення війни та жорстокому поводженні із цивільним населенням. Суддя оголосив вирок довічне позбавлення волі, а адвокат загарбника заявив, що оскаржуватиме рішення суду. На півдні України окупанти укріплюються та гатять з артилерії по цивільних. За даними оперативного командування «Південь», напередодні росіяни завдали удару касетними снарядами по Миколаєву, понівечено автівки та приватні будинки. Численних поранень зазнали лише собаки, які були на подвір'ях. Ворог не припиняє обстрілів Херсонщини. Деякі села у критичному стані. Пошкоджена кожна будівля. У Білозерці через обстріл касетними снарядами зруйновано 10 будинків, загинуло 3 людини, є поранені, обставини уточнюються. В Береславському і Каховському районах ситуація також напружена. Окупанти силою утримують людей, не даючи можливості евакуватися, а на в'їзд в область не допускають гуманітарні вантажі, крім кримського напрямку. Втім, звідти допомоги вкрай замало. Не вистачає ліків, засобів гігієни, інших товарів першої необхідності.
Російські окупанти інтенсивніше застосовують авіацію, аби знищити інфраструктуру України. Про це повідомили у Генеральному штабі. Найгарячіше нині на Сході, де українські воїни відбили ще 11 ворожих атак. При цьому спалили 6 російських танків, 10 панцерників та 6 автомобілів. Відзначилися підрозділи протиповітряної оборони. Утилізовано черговий безпілотник «Орлан-10» та штурмовий Су-25. Відзначається, що росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону, щоб вийти на адміністративні межі Луганщини, а на підступах до Сєвєродонецька не стихають бої. На Бахмутському напрямку за підтримки артилерії противник вів бойові дії в районі Олександропілля. За результатами вогневого ураження силами оборони зазнав втрат та відступив. Вів наступ в районах Липового та Трипілля. Успіху немає. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках відзначається зниження інтенсивності ведення бойових дій. Ворог намагається закріпитись на досягнутих рубежах, обстрілює позиції сил оборони, завдавав авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі в районах населених пунктів Авдіївка, Новоселівка-2, Новомихайлівка та Микільське. Окупанти викрали і вивезли до Криму Руслана Абдурахманова з Азовського Генічеського району. Облаву на Херсонщині влаштували окупаційні розгвардійці, які нишпорили в людських оселях з так званими фільтраційними заходами. Ймовірно, Абдурахманова зараз тримають у СІЗО Сімферополя. Окупанти закидають йому нібито участь у громадському формуванні «Аскер» та громадянській блокаді Криму. Керівник громадського формування «Аскер» Лінурис Лямов заперечив участь Руслана Абдурахманова в діяльності організації. На його думку, це лише вигаданий привід для залякування місцевих жителів. В окупованому Криму затримали чоловіка за підтримку України в листуванні. ФСБівці закидають йому нібито заклики до насильства. 29-річний кримчанин залишив у груповому чаті коментар, де, на думку окупантів, містилися українські націоналістичні гасла та заклики до насильства. Ще й нібито за національною ознакою. Абсурдні закиди ФСБівці підкріпили тим, що хлопець, мовляв, перебував під впливом українського телебачення. Окупанти хочуть запроторити його за грати на 5 років. Російські окупанти не знайшли вдосталь колаборантів на Херсонщині і постійно посилюють репресії. Зважаючи на жорстокість рашистів, спротив мирних жителів змінився, зазначила громадська активістка з Херсона Ольга Жукова. За її словами, чимало проукраїнських активістів залишило окуповану частину Херсонщини, тому протест набув нових форм. Це і розклеювання листівок і розмальовування міста синьо-жовтими кольорами – вивішування стрічок і державних прапорів. У зв'язку з тим, що дуже багато людей вже виїхали з Херсона, з Херсонської області, то вже в квітні було відчуття, що ти повністю на виду і сховатися вже можливості все менше і менше. І плюс до того, вже теж сьогодні згадували, окупанти дійсно з кожним днем вони закручують гайки, і режим стає все більш жорстким і жорстоким, і відповідно тиск на людей збільшується. Однозначно спротив триватиме, і населення Херсонщини і Херсона не підтримує окупаційний режим. Дуже багато проукраїнських активістів тримають українське небо своєю присутністю в Херсоні. Окупанти використовують литовище Сімферополя для перекидання озброєння. Про це повідомили у представництві президента України в Криму, посилаючись на повідомлення місцевих жителів. Аеропорт зупинив роботу у день повномасштабного вторгнення 24 лютого. Відтоді окупанти щотижнево продовжують терміни відновлення. Місцеві жителі повідомляють про пересування на литовище військових вантажних літаків. Активність ворожої авіації
радіації помічене у різних частинах Криму. Найбільше у Євпаторії. За спостереженням місцевих мешканців, напрямок польоту військових літаків РФ здійснюється у бік Одещини та Миколаївщини. Крім того, надходять повідомлення про обмеження доступу до деяких селищ на Чорноморському узбережжі, бо там базуються російські військові.